Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. У холі будівлі Миколаївської облдержадміністрації відбувся брифінг виконуючого обов'язки начальника служби автодоріг області Андрія Максименка з приводу перерозподілу коштів Кабінетом міністрів України на ремонт та реконструкцію доріг. Я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день вже за рахуванням відсутності 100 мільйонів, 99, яких ми нас забрали, у нас недофінансування 266 мільйонів 453 тисячі. Що таке недофінансування? Тендери всі відбулися, проекти всі є, договори підписані, і деякі підрядники без фінансування навіть вийшли на роботи. Це ділянки Н11, тобто що зробили? Перекинули кошти з Н14 300 мільйонів, 200 мільйонів на Н11, з Ноубугу до Баштанки, але не беручи до уваги один об'єкт, який знаходиться на Н11, який має вже договори, це біля Баштанки. Тобто 86 мільйонів 977 тисяч, який має договір, де підрядник вже працює, туди кошти не надали. Не надали також кошти на Т-15-08 на Снігурівку, де у нас не вистачає 48 мільйонів. Не надали також кошти на Т-15-07, де у нас проведені тендери, заключені договори, почалися роботи, не надали, ми маємо можливість освоїти 130 мільйонів. Чому це зробили? Я не знаю. На мосту, який розташований між селами Мішково-Погорілове та Зайчевське, що у Вітовському районі, утворилась щілина. Споруда знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Це міст через річку Інгул. Він – частина траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Сергій Романов, водій маршрутки номер 106, Миколаїв-Зайчевське. Через міст їздять щодня. Говорить, через щілину, яка утворилася в споруді, на дорозі створюються аварійні ситуації. Там така тріщина, ви самі бачили. Там така щілина, ви самі бачили, сантиметрів 15 просвіт, дідно річку. Та це взагалі, призупиняєшся позаду, якщо фура їде завантажена, то мені таке розповідають, їм важко зупинитись, а я з людьми їду. А якщо я стрибаю через щілину, то ресори через день треба замінювати. За мостом – дачне товариство. Аби потрапити туди, люди користуються мостом. Нехороше стояння, тому що такі… Дуже поганий стан мосту, тому що такі машини їздять. Подивіться, я особисто побоююсь, що колись це відбудеться. Очень плохо. Його кожен рік там дирочки… Ой, дуже поганий стан. Його кожного року там дірочки заклеюють, а за 2-3 місяці вони знову відпадають. І знову ось так машини їздять, об'їжджають. Погано. Міст побудували у 1984 році. Зараз інтенсивність руху понад 10 тисяч одиниць транспорту на добу. Половина – великовантажні автомобілі. Цифри озвучив виконуючий обов'язки начальника з виробничої діяльності служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайло Ганич. Капітальних ремонтів зазначеної штучної споруди не проводилися. У 2006 році проводились ремонтні роботи з відновлення деформаційних швів. Зазначена споруда, деформаційний шов, знаходиться між плитами прогінних будов. І захищає від поверхневих вод, які можуть впливати на стан захисного шару бетону як прольоту, так і ригелів опор мостів. Михайло Ганич говорить, востаннє деформаційні шви відновлювали у 2006 році. Тоді ж укладали і нове покриття дорожнього полотна. 3 роки тому споруду обстежували. За результатами обстеження 2015 року міст працездатний. Висновки робив Миколаївський інженеринговий центр, розташований в місті Миколаєві. Вони робили обстеження як самої прогонної будови, підходів до мосту, мостового полотна, так і підводної частини опор. По підводної частині опор недоліків немає. Михайло Ганич говорить, міст не в аварійному стані, але щілину, яка утворилась на ньому, усувати треба. Служба автомобільних доріг визначилась з підрядником і за тиждень мають розпочати ремонтні роботи. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Корабельному районі відкрили відділення реабілітації дітей з інвалідністю міського центру соціальної реабілітації «Цвєтік-Сімі-Цвєтік». Для вихованців влаштували святкову програму. Підготовка!
Цей центр ходимо. Виходить, на московський є центр, а це відкрили вже тут, в Корабельному районі. Але нам зручніше тут вчитися, отримувати знання. Дитина дуже любить цей центр. Він любить своїх реабілітологів, любить своїх вихователів, своїх психологів, логопедів. Отримуємо знання. У нас затримка психологічного розвитку мови з ураженням органічного мозку. І нам дали групу, щоб ходити, займатися, щоб дитина пішла повноцінно в школу. Ми зараз ходимо паралельно центру реабілітації «Цвєтік» в школу. Він завдяки «Цвєтіку» «Сміцвєтіку» став краще розмовляти. Покращилося мовлення. У Миколаєві перед входом в зоопарк встановили паркувальний веломайданчик з першою в місті станцією для безкоштовного ремонту велосипедів. Велопарковку встановили за кошти громадського бюджету міста. Проєкт «Вело-СТО» розробили та втілили в життя самі велосипедисти. Це «Вело-СТО» всередині містить мінімальний набір запчастин для того, щоб велосипедист мав змогу зробити екстрений ремонт в умовах вулиці. Тут є низка інструментів, за допомогою яких можна підтягнути болти, гайки, в наявності викрутка тощо. Все закріплено металевими тросами проти вандалів. Інструменти розраховані на різні типи кріплень. Є можливість підкачки колеса. В такому нашому місті з такими нашими дорогами велосипед – дуже потрібна річ. Особливо наявність насосу, вижимання ланцюгів. Не знаю, якщо вона, звісно, порветься, то доведеться йти сюди пішки. Але я ось, наприклад, вже знаю про це. Можна, якщо десь недалеко, підійти, швиденько підправити. Ланцюг, також колесо. У мене, наприклад, ексцентрики, у приятеля гайки. Гайки відкрутити в польових умовах без ключа неможливо. Точну ціну велостанції технічного обслуговування ініціатори її появи на вулицях Миколаєва не повідомляють. Вело-СТО, яке ми бачимо, це не можна сказати, що він великий внесок, але це добрий сигнал для всіх, що велосипед в місті набуває популярності та це цікавий проєкт. Анна Максименко говорить, що такий майданчик в місті не останній. Хочуть, аби вело-СТО були розташовані з інтервалом у декілька кілометрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.